У Рівному знову спалили автомобіль. Сталося це на вулиці Княгині Ольги. О пів на четверту годину ранку охоронець побачив, що зайнявся позашляховик BMW X5 та одразу викликав рятувальників. На місце пожежі було направлено два чергових відділення та оперативно-координаційний центр. Прибувши за вказаною адресою, рятувальники побачили, що вогнем повністю охоплений автомобіль марки BMW. Загрози поширенню перекидання полум'я для інших транспортних засобів, а також поруч розташованих будівель, не було. На гасіння було подано два водяних ствола. Вже за 25 хвилин пожежа була повністю ліквідована. До ліквідації пожежі було залучено 7 рятувальників, а також 3 одиниці спецтехніки Держслужби з надзвичайних ситуацій. Вогонь знищив кузов та салон іномарки. Її власник оцінює збитки у 300 тисяч гривень. Відомо, що автомобіль належав 52-річному чоловіку. Господар, який разом із сім'єю проживає в будинку, припаркував свій транспортний засіб поблизу. Чоловік працює приватним підприємцем та пояснив поліцейським, що не підозрює нікого, хто міг би бажати йому зла. Правоохоронці за фактом умисного пошкодження майна шляхом підпалу розпочали досудове розслідування за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України, у рамках якого встановлюють осіб зловмисників.